Міжнародну злочинну кібермережу викрила коаліція з 6 країн, серед них і Україна. Про завершення спільної операції заявили представники Європолу під час брифінгу в Гаазі. Крім українських кіберфахівців, участь у ній брали і фахівці з США, Німеччини, Грузії, Молдови та Болгарії. Злочинці використовували спеціальну програму, щоб перехоплювати паролі банківських систем і красти гроші. Зламали понад 40 тисяч комп'ютерів. Свої послуги хакери пропонували на російських інтернет-форумах. 10 обвинувачених із 5 країн використовували шкідливе програмне забезпечення для викрадення мільйонів доларів з рахунків приватних підприємств і фінансових установ у Північній Америці та по всій Європі. Ми з'ясували, що це було високоорганізоване злочинне угруповання. Кожен його член мав свої обов'язки і відповідав за певний аспект роботи.